Борг «Лубний теплоенерго» перед «Нафтогаз Україна» за використаний природний газ становить більше 55 мільйонів гривень. То ще будуть «Лубни» з газом і як комунальники готуються до нового опалювального періоду, говорили на засіданні виконкому Лубенської міської ради. На балансі «Лубний теплоенерго» перебуває 10 котелень, 3 центральних теплових пункти, 30 кілометрів мереж. Комунальники міста провели гідравлічні випробування, поточний ремонт котельного обладнання, електро- та газових приладів та автоматики на 9 котельнях. Замінили 115 метрів труб на теплових мережах, відремонтували покрівлі котелень, замінили теплообмінник тощо. Підприємство не має заборгованості за спожиту електроенергію та за водопостачання. Але разом з тим заборгованість «Лубний теплоенерго» перед НАК «Нафтогазом України» за використаний природний газ станом на початок вересня складає 55,5 мільйонів гривень. Засобами обліку оснащено тільки близько 65% будинків. Також місто готується до ожеледиці, а аварійні служби працюють в штатному режимі. Про це заявив начальник відділу комунального господарства та капітального будівництва виконкому Лубенської міськради. На даний час ведуться роботи по заготівлі піщано-соляної суміші в кількості 60 метрів кубічних. У відповідності до розроблених заходів по підготовці підприємств в зимовий період виконується ремонт та підготовка автотранспорту та побутових приміщень підприємства. Служба оперативної сантехнічної допомоги працює цілодобово, проводить роботи по ліквідації аварій на внутрішньобудинкових мережах, водопостачання, водовідведення, центрального опалення та електропостачання. За 8 місяців цього року, згідно журналу реєстрації аварійних замовлень, виконано 2260. У членів виконкому виникали запитання до пана Сосни, зокрема, щодо великого мільйонного боргу і чи буде місто з газом. Так, наразі заборгованість складає доволі велику суму. Підприємством проводиться робота як із обласними депутатами, так і з НАК «Нафтогазом» щодо виділення коштів. На останній сесії Полтавської обласної ради підприємству було проголосовано на виділення коштів на суму 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Залишилось провести з НАКом відпрацювати технічні питання щодо підписання договору та на отримання газу. Газ буде, місто Лубни буде запалення. Комунальне підприємство «Лубний водоканал» на своєму балансі має 2 каналізаційні очисні споруди, 12 КНС, 3 водозабірні майданчики, 5 підвищувальних насосних станцій. Підприємство обслуговує майже 123 кілометри водопровідних мереж та близько 40 кілометрів каналізаційних. «Лубний водоканалом» проведено монтаж колекторів, планово попереджувальні роботи, змащено підшипники на насосних агрегатах тощо. Цікавило членів виконкому і питання вуличного освітлення. Я розумію, що в місті вуличне освітлення підключено до датчиків часу і включається воно по часу, які переключають з плином часу, якщо день укорочується, його включають раніше. Але це не завжди вчасно відбувається, і я сам водій, і такі моменти, коли вже темно на вулиці, а освітлення ще не включено, і це зазвичай попадає в часи пік. Коли маса людей звертається додому, навіть на велосипедах і іншим транспортом, чи можливо цю систему якось змінити або трохи раніше включати це вуличне освітлення. На що у міськраді зауважили про щохвилинне коригування світла у разі потреби. Кожні 5 днів проводиться коригування в автоматичному режимі. Враховується не тільки темна пора року, а й сутінки. Правда, це стосується центральних вулиць, а на другорядних поки що цього немає. Тому голова міськради Олександр Гецаєнко просить на це звернути увагу. Після обговорення питання про хід виконання заходів з підготовки комунальних підприємств міста в осінньо-зимовий період у 2019-2020 році члени виконкому схвально відреагували на хід підготовки міста до опалювального сезону.